Віра Володимирівна, на посаді заступника Сумського міського голови ви не так давно. Якими напрямками будете опікуватися? Перш за все, буду опікуватися напрямками освіта, це культура, молодь і спорт. Як я кажу, стоїть все на трьох китах, але б я додавала ще маленького кита, це молодь, і якраз на тому базується і наше місто. 2017-й в Сумах можна назвати роком спорту, зважаючи на ті масштабні проекти, які реалізуються. В Сумах буде базуватися центр олімпійської підготовки легкоатлетів. Зараз ведеться реконструкція легкоатлетичного манежу, стадіону «Авангард». А які перспективи галузі на найближчий час? Перш за все, хотілося б довершити ту роботу, яку розпочали, це реконструкцію стадіону «Авангард», створення, як кажуть, сучасних умов для розвитку спортсменів. Бо вже в нас всі бачать видатних олімпійців, бачать уже видатних спортсменів, які приїжджають з медалями. Але щоб їх підготувати, це створення умов для наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І базовим для цього є стадіон «Авангард». Це в нас легкоатлетична там школа знаходиться, Голубничо, і дитячо-юнацька спортивна школа Суми, і спорт для всіх, і також ми ще надаємо можливість займатися групам здоров'я і обласним ДІСШ. А що на сьогоднішній день зроблено по стадіону «Авангард»? По стадіону вже, наприклад, зроблено це повністю підготовчі роботи до покриття самого грального поля, легкоатлетичних дорожок. Це іде реконструкція і гідроізоляція трибун. І на сьогодні вже це навіси з колонами зроблені. Також заплановано в нас уже на наступний рік, і ми якраз опрацьовуємо з компанією і з УКСом, що треба доробити. А це ми маємо на увазі, що саме головне, це якраз покриття, бо ще на сьогодні стоїть питання його. Як на цьому році ми вже не зможемо його, бо є температурний режим, його треба додаткові кошти. Нам в цьому питанні допомагає якраз і кошти державного бюджету, ми зараз їх 4 мільйони ще повинні отримати. Також у нас використані в цьому році, використані не можу сказати, а роботи проводяться на 10 мільйонів, але ще потрібно для завершення, приблизно прорахували на наступний рік, це 19 мільйонів. Якщо ви знаєте, проєкт був взагалі 36. Сподіваюся, що саме головне – це підтримка наших видатних і дітей-спортсменів. Це надавати і продовжити ту роботу, яку ми вже розпочали. 2 роки поспіль ми виплачуємо стипендії міського голови для обдарованих дітей. На сьогодні ми їх збільшили ще, це вже 30 стипендій, було 15. Тобто є можливість отримувати додаткові кошти. Надаємо можливість також, це підтримка спортсменів. Зрозуміло, що всіх ми не можемо відправити на всі змагання, але ведучих спортсменів збірні команди міста або області, які вже їдуть на чемпіонати України, Європи або світу, ми надаємо таку фінансову допомогу, відряджаємо спортсмена, якщо в нього є можливість попасти в склад збірної, але немає фінансової можливості. І ми вже тоді міським бюджетом, хоча це не наше повноваження, рішенням сесії прийнято зміни до програми, і ми надаємо таку фінансову можливість в залежності, скільки надається на галузь коштів. А чи є кошти на розвиток матеріально-технічної бази, я маю на увазі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, будівництво спортивних майданчиків на прибудинкових територіях, взагалі створення отих інфраструктурних об'єктів, які дозволяють розвиватися спорту? Так, доля склалася, і в моєму підпорядкуванні на сьогодні є освіта, то я вважаю, перш за все, треба розпочати, і теж я знаю, що розпочата ця робота, і будуються сучасні спортивні майданчики на базах загальноосвітніх навчальних школах. Також будуються на базах, це спортивних об'єктах, у нас є заклади і установи спортивні, і також я вважаю, що продовжити треба роботу наших депутатів міської ради і міського голови, це обов'язково спортивні майданчики, майданчики і дитячі майданчики на наших мікрорайонах, це дворові території. Але в чому стоїть питання? Якщо на сьогодні виділяються кошти з міського бюджету, і ми знаємо, що є у нас такий партиципаторний бюджет, і мешканці, як показала, всі хочуть ці майданчики сучасні, то якщо це земля міської ради, а не уже ОСББ, то на міської ради на землі це можливо будувати і кошти використовувати міського бюджету. Якщо це вже йде власна, приватна власність, то там уже неможливо. І оці всі, для цього і працює ця комісія, ми вже визначаємося. Це працює архітектура, і УКС, і економісти, і вже потім складується оце, як кажуть, почерговість. Чи можна сьогодні сказати, що спортивна галузь вже не фінансується за остаточним принципом?
Хотілося б більше, якщо брати минулий рік, ну це, якщо ми вже нам трошки, то це приблизно кожною сесією десь приблизно додаються кошти. То ми просимо на відрядження спортсменів, то нам на будівництво додавали, то прийшли кошти державного бюджету. І ми вже, це було 30, десь приблизно 37 мільйонів. То ми на наступний рік вже подали проєкт кошторису, це вже більше 50 мільйонів. Ми сподіваємося, що депутати нас підтримають, і ми отримаємо на реалізацію програми дані кошти. Ще один напрямок вашої діяльності – це освіта. Освіта, ну, доволі об'ємний напрямок, і мені б хотілося почути ваше бачення галузі в місті. Мені б дуже хотілося, якраз так доля склалася, реалізовувати ці всі. Нова освітня школа в нас реалізується, вже є пілотний проєкт, це на базі 27-ї школи, і ми вже бачили, були такі репортажі, да, що це перші класи, це два класи в нас таких, і от якраз проєкт цей вже реалізується. На наступний рік, 2008, він становиться обов'язковим для всіх перших класів, у нас таких 114 на території міста, де буде реалізовано, якраз ми порахували це наших 36 закладів, із них 7 НВК і 27 загальноосвітні шкіли. От наших першачків ми повинні вже завести в ці новітню школу. І щоб облаштувати, є стандарти, щоб облаштувати такі перші класи, то на клас потрібно 200 тисяч, і це кошти міського бюджету. І на сьогодні от якраз працює і комісія, і бюджетна планова працює, і управління, і департаменти. Обраховується все. На сьогодні це вже більше 20 мільйонів. Не зважаючи ті потреби галузі, які потрібні бути взагалі на утримання. Чи залишиться у ті асигнування, які міський бюджет виділяв на освітні заклади сум, школи, садочки на наступний рік? Мер планує це все. Ми б дуже хотіли реалізувати ці всі задуми, залишити ті кошти, які були в школах, надавалися для розвиток їхнього якраз на ремонт, на те, що вони, ну, вважали за доцільним. Це самі пропозиції школи надають. Тобто, і це, я вже розумію, теж два роки поспіль міською радою надаються на розвиток інфраструктури загальноосвітніх шкіл. Так, кошти. Там 100 тисяч, так? Ну, було 150 і 75 на садки. Це. То бажано це залишити? Я б дуже хотіла, щоб це залишилося, бо їх і так не вистачає. Завжди допомагають депутати, завжди допомагають міцинати. І хотілося б сказати, я знаю, що і батьки деякі допомагають. А самі освітяни готові до реформи, до втілення цієї української новітньої школи? Вони зараз і навчаються. В чому проходить пілотний проєкт? Вони якраз ці методи все опробовують на цих дітях, навчаються. Вони на тренінги від'їжджають, місто Суми надає кошти, вони їдуть і там навчаються. І потім вже вони планують проводити такі тренінги, ті, хто в нас пройдуть. У нас таких 4 пілотних проєкти на території області, і один із них – місто Суми. От ми ще раз, як кажу, 27-ма школа. То вже ці викладачі, які пройдуть цей всей навчальний цей і отримають, як кажуть, дозвіл для підготовки інших фахівців, вони будуть вже перед вереснем навчати інших педагогів. Ну, певний відсоток нашого населення складає це молодь. І мені цікаво, наскільки молодь сьогодні активна. Чи бере вона сьогодні участь у прийнятті важливих для міста рішень? Ну, я маю на увазі соціально-економічний розвиток, культурний розвиток міста. Молодь, я вважаю, взагалі місто Суми дуже гарна молодь. Коли стала така можливість мені працювати з молоді, я зрозуміла, що 99%, ну один ми допрацюємо, це дуже талановита, гарна, обдарована, ініціативна молодь. Я дуже рада, що на території міста Суми, хочу зробити цей акцент, є навчальні заклади не тільки загальноосвітні школи, а й вищі навчальні заклади 1-4 рівня акредитації. Це якраз і розвиток міста Суми, це студентські ці містечка, це молодь розвивається і навчається. Якщо взяти і подивитися досвід Європи, хто розвивається там, де є якраз більше навчальних цих закладів. А ми будемо просити всіх наших, як кажуть, керівників підприємств, всіх, хто хочуть створювати нові інвесторів, щоб вони обов'язково в нашому місті створювали ці робочі місця і надали можливість розвитку міста Суми, бо без молоді нема майбутнього. Чи готове місто сьогодні створювати умови для розвитку молоді? Я маю на увазі фінансово підтримувати, створювати якісь соціальні об'єкти для того, щоб молодь мала місце, де збиратися і розвиватися.
Ну, саме головне, чим ми плануємо займатися, і зараз вже ми плануємо, і є ці документи розроблені, це буде створена громадська рада при Сумській міській раді, при міському голові, якраз молодіжна громадська така рада. Ми будемо проводити конкурс, де будуть як члени комісії від громадськості, від нашої місцевого самоврядування, члени комісії, і вони будуть відбирати цих обдарованих дітей, ну, молодцю обдаровану, яка захоче розвиватися особисто, працювати в органах місцевого самоврядування, проходити стажировку, навчатися і приймати відповідні, як кажуть, рішення, які потім ми будемо втілювати в програми і надавати вже на сесії міської ради, і згідно цього будемо працювати. Тобто це буде програма кадрового резерву? Чи все ж таки? Ні, це буде якраз дорадчим таким колегіальним органам при міській раді, при відділі, при міському голові, які будуть активну участь на сьогодні брати якраз в реалізації і розвитку міста Суми, і політичного життя, і себе особисто. Дуже багато в нас кількість якраз молоді, яка ну, сама себе хоче презентувати, реалізувати, є амбіції, це дуже добре. Якщо вони почнуть, як кажуть, самореалізацію, вони вже це розпочали, бо вони вже приходять, це є вимоги, ми хочемо, ми будемо, і ми в цьому їм допомагаємо. Ось зараз якраз з відділом у справах молоді та спорту розробляється таке положення, буде проголосовано, тобто підписано розпорядження міського голови, буде проведено конкурс, і це вже в найближчий час, 20 листопада, вже буде оголошено такий конкурс. А реконструкція, відродження того масштабного об'єкту під назвою «Молодіжний центр Романтика». Чи залишиться ота приставка «молодіжний», коли роботи будуть завершені? Не тільки молодь, а вже і те покоління, яке ну, трошки вже старше, вони багато часу провели в цьому центрі Романтика, їм теж, як кажуть, боляче дивитися на ту споруду, яка стояла до цього часу. Зараз ведеться реконструкція. На сьогодні вже приблизно навіть є такі ескізні такі проєкти, що там буде. Це було проведено онлайн-опитування, і воно було на розміщення на сайті Сумської міської ради. Також центром дозвілля молоді разом з активістами молодіжними проводиться робота з УКСом і з проєктантами, що вони там хочуть бачити. І це, я сподіваюся, що буде обов'язково молодіжним центром. Але на базі цього центру відповідно змін до закону і типове положення про центри молодь, є такий проєкт, що він може надавати платні послуги, і наша молодь ще навчиться заробляти кошти. І в окремий час, коли там не буде займатися молодь, вони мають право надавати платні послуги проведення інших заходів. І ми ще не торкнулися ще одного вашого напрямку – культура. Наскільки сьогодні активне культурне життя в Сумах? У нас є ну чому потужна галузь культури, якраз це 18 бібліотек на території міста Суми. Це 5 у нас тих закладів, це і художні, і естетичні, їх 5 у нас на території міста. Я хочу сказати, що вони дуже в гарному стані. Місто Суми якраз приділяє їм увагу. Зараз проходять капітальні ремонти, і я всіх запрошую, у нас планується на 8, це завтра, відкриття бібліотеки після капітального ремонту. Де сказати, це Лука, якраз от невеличка там бібліотека, але проведено капітальний ремонт. Точно так же проводяться в музичних школах, точно так же проводяться у нас в інших бібліотеках. Якщо ви все знаєте, у нас є центральна бібліотека Шевченка, там взагалі я приходжу, ну, знаходитись там, ну, аж піднімає такий настрій гарний, там багато відвідувачів, там гарний керівник на своєму місці, який опікується цим усім питанням. Я б що хотіла, мені б дуже хотілося, я знаю, що є підтримка міського голови. В нас нема свого, як кажуть, такого освітянського центру. Це б хотілося, от якщо буде ДК Фрунзе, то ми б хотіли, щоб забрати його в місто Суми. Це дасть можливість розвитку іншим культурним напрямкам. Це будуть обов'язково дитячі і дорослі колективи там розвиватися. Мені дуже приємно, що в нас є в місті Суми 5 почесних громадян міста Суми, але б мені хотілося бачити і почесного громадянина освіти не одного, і почесного громадянина культури. Я б хотіла, щоб ці освічені люди, які є, вони є якраз розвитком місту, це інтелігенція.
немає інтелігенції, як кажуть, нема в селі школи, то там нема і майбутнього. В нас, слава Богу, є такі кадри, в нас є можливість. Я б хотіла, щоб ті обдаровані діти, які на сьогодні виховуються в вищих навчальних закладах, це у нас є, і, як кажуть, і училище культури, хоч воно обласного підпорядкування, і державні наші, це інститут педагогічний, де виховують ці кадри, щоб залишалися, ми могли їм створювати ці можливі умови. Місто робить на сьогодні, я бачу, багато, що мається на увазі інфраструктури міста, а це теж важливо, створення умов для молоді, щоб їм хотілося проживати, як в європейському місті. Будуть такі умови, і вони будуть бажати залишатися тут. Тобто воно все взаємодіє. Правильно ви кажете, що і культура, і освіта, і ті люди, які є можливість розвивати підприємства, це теж освічені культурні люди, бо вони розуміють, без цього неможливо. Я сподіваюся, що ми не тільки міською радою, але всіми мешканцями міста Суми завжди будемо особисто своїм, як кажуть, надавати прикладом, бути культурними, бути, як, поважати наших митців, які в нас є. Я знаю, що в нас дуже велика кількість, і на сьогодні це подобається мені театр Щепкіна, наша філармонія, і всі оці наші, і ДК «Хімік», і ДК «Фрунзе», і колективи є, і Палац дітей та юнацтва, та інші позашкільні навчальні заклади. Високий рівень розвитку культури. Я всім хочу побажати особистого розвитку, досягнення їхньої, як кажуть, особистої мети, і щоб вони, коли стануть видатними артистами, ми їм в цьому будемо допомагати і підтримувати, то я б хотіла, щоб вони теж віддавали частинку себе потім вже нашому місту Суми.